Привіт! Мене звати Аліна. Я практикуючий сімейний лікар та інструктор тренінгового центру «Інвест». Сьогодні ми з вами навчимося надавати першу домедичну допомогу при вивихах та переломах. Вивих – це повне стійке зміщення суглобових поверхень кінців кісток за межі свого нормального положення. Симптоми вивиху – інтенсивний біль в області суглоба, різке посилення болю в суглобі при спробі руху, деформація в області пошкодженого суглоба, його вимушене неприродне положення, зміна довжини кінцівки, обмеження рухів та припухлість в області пошкодженого суглоба. Для того, щоб переконатися в наявності або відсутності деформації, простіше за все порівняти ушкоджений суглоб зі здоровим. Важливо пам'ятати, вивихи самі не проходять. Будь-який вивих однозначно вимагає професійної медичної допомоги. І чим швидше така допомога буде надана, тим краще. Що не можна робити при вивихах? Намагатися вправити вивих самостійно, розтирати суглоб, змащувати суглоб будь-якими мазями і зігрівати ушкоджений суглоб. Що ж потрібно робити при вивихах? Найголовніше – фіксація суглоба. Слід зробити все для того, щоб максимально обмежити рухи в постраждалому суглобі. Холод. На 25-30 хвилин прикласти щось холодне до ушкодженого суглоба. При фіксації пошкодженого суглоба слід знерухомити постраждалу кінцівку в тому положенні, в якому біль буде мінімальним. При потребі дати знеболювальний препарат – парацетамол або ібупрофен, викликати швидку медичну допомогу – 103, або доставити потерпілого до лікарні. Перелом – це порушення цілісності кістки, що виникає внаслідок травм. Переломи є закриті та відкриті. Ознаки закритого перелому – сильний біль, який підсилюється при русі і дотику в ділянці перелому. Деформація в області перелому. Для того, щоб це перевірити, слід порівняти пошкоджену кінцівку з аналогічною здоровою. Вимушене неприродне положення пошкодженої кінцівки. Припухлість в місці перелому, що виникає і наростає дуже швидко. Хруст в місці перелому. При відкритому переломі шкіра у місці травми пошкоджена. Невідкладна допомога при переломах. Якщо є рана і кровотеча, зупиніть кровотечу та обробіть рану. Знерухомте кінцівку. Прикладіть щонебудь холодне до ушкодженої ділянки на 25-30 хвилин. При потребі дайте знеболювальний препарат – парацетамол або ібупрофен. Викличіть швидку медичну допомогу – 103, або доставте потерпілого до лікарні. Категорично забороняється переміщувати постраждалого до фіксації ушкодженої кінцівки, заохочувати самостійні рухи або просити постраждалого рухатись, а також вправляти, зміщувати, масажувати, розтирати, гріти або змащувати кінцівку. Як зафіксувати кінцівку? Для цього потрібно провести імобілізацію, знерухомити або обмежити рухи пошкодженої кінцівки. Приступати до імобілізації слід лише після того, як зупинена кровотеча і проведена обробка рани. Пристосування, призначене для імобілізації пошкоджених кінцівок, називається шиною. Для надання першої домедичної допомоги, як правило, використовують шини з підручних матеріалів, наприклад, палиці, дошки, лижі, парасолька. При здійсненні імобілізації в деяких випадках можна обійтися і без шини. Наприклад, при пошкодженні руки використати косинку і прибинтувати пошкоджену руку до тулуба. Або футболку закріпити булавкою та зафіксувати до тулуба. При пошкодженні ноги постраждалу ногу можна прибинтувати до здорової. Правила накладання шини. Шина повинна фіксувати не менше двох суглобів – вище і нижче місця перелому. А при пошкодженні стегна – три суглоби – кульшовий, колінний, гомілково-стопний. Шина накладається поверх одягу і взуття. Якщо одягу немає, доцільно обгорнути шину тканиною. Широка шина завжди краще, ніж вузька. Шину не можна накладати з того боку, де виступає зламана кістка. Якщо до вас вже їде швидка медична допомога, не витрачайте сили і емоції на пошук і накладання шини. При пошкодженні руки можна знерухомити кінцівку, використавши косинку або елементи одягу. Прибинтувати пошкоджену руку до тулуба і
зафіксувати. Тепер ви знаєте, як діяти при вивихах та переломах. Але, звісно, бажаю вам, щоб у вас не траплялися ситуації, в яких потрібно буде застосовувати ваші знання на практиці. Здоров'я вам!